Нещодавно в одному із населених пунктів Олександрійщини правоохоронці районного відділу міліції затримали шахрая. 33-літній чоловік удавав із себе міліціонера і вимагав у місцевих жителів хабарі. Від місцевих жителів одного з населених пунктів району надійшло повідомлення до чергової частини про те, що не встановлена особа на території населеного пункту, представляючись працівником правоохоронного органу, вимагає з місцевих мешканців кошти за непритягнення їх до кримінальної чи то адміністративної відповідальності. При цьому складає там якісь незрозумілі документи. Після того, як правоохоронці отримали повідомлення від обурених жителів, на місце пригоди була направлена слідча оперативна група районного відділу міліції. Правоохоронці оперативно встановили особу зловмисника та затримали шахрая. На даний час відкрито кримінальне провадження за статтею 353 Кримінального кодексу. Особу затримано в порядку 208 статті Кримінального процесуального кодексу. На даний час тривають слідчі дії. Тепер зловмиснику доведеться відповідати і за шахрайство, і за привласнення владних повноважень. За бажання нажитися за чужий рахунок та ще й під виглядом правоохоронця чоловіку загрожує позбавлення волі на строк до 3 років.